Так. Трюк року. Людина масою, скільки? 80 кг? 82 кг. 82 кг стає на скло. На каленое Каленое для скло. камина. Для камина. Ну давай, пошли, поїхали. Раз. Ви. Во, тут нема ніяких Їди далі. ні тросів, нічого. От він стоїть. Во. Не лопає, не лопає. О, Саме надіжне скло. Купляйте на базарі скло. Ілі лопає, і Да. не лопає, стою. І не лопає. ноги поріже, звичайно. Ну. От він пригає щось трохи. Надає масу, не лопає. О, ні одної тріщини. Як новеньке. О, Гнеться, саме і лучше. ламається. Саме лучше скло.